Яні Камерило – заступниця міського голови Дніпра Бориса Філатова. Протягом 3 років впроваджує нову програму, мета якої – зробити бюджет міста прозорим. Досягається це за допомогою різних електронних платформ, де відображаються всі фінансові операції, які здійснюють представники місцевої влади. По-перше, я міркую, що все, що може бути відкритим, має бути відкритим. Це починаючи від бюджетів, від куди бюджети витрачаються. У нас є дата, Миколай також працює за дата. Це дуже зручно, що можна відслідковувати всі, навіть куди детально потратила якесь комунальне підприємство, наприклад. Це, зрозуміло, прозоро, тут питань навіть немає. Це не тільки відкритість, це й доступність. За допомогою електронних платформ можна карати порушників закону, каже Яні Камерило. Це можна відслідковувати, наприклад, рекламні споруди. Також, наприклад, вибачаюся, але налівайки, тобто незаконне продаж алкоголю. Будь-що, де мешканці можуть надавати інформацію оперативно про стан міста. У Миколаєві також впроваджують електронні технології, такі як поліклініка без черг, говорить директор комунального підприємства «Міський інформаційно-обчислювальний центр» Євген Богаченко. Також є можливість записатись до лікаря по електронній картці. На поточний час з усіма медичними закладами розпочато 2-й рівень – надання якраз технічного забезпечення для розгортання можливості працювати з електронною картою. Також йдемо цим шляхом. Стараємось не відставати. По суті, проблеми приблизно технічні ті самі. Тобто це відсутність у медичних закладах мереж розгорнутої інфраструктури. Це доводиться робити паралельно разом з навчанням персоналу. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.